Леоніду Прадчуку 84. Дідусь кілька місяців оббивав чиновницькі пороги, аби домогтися, щоб у його квартирі було тепло. Розповідає, коли за вікном лютували морози, у помешканні було лише 10 градусів тепла. Щоб хоч якось вижити, чоловік змушений був сидіти у шапці та вмикати обігрівач і духову шафу. Тут сяду на диван, положу під ноги цю обогріватель, накрізь одіялом і так сижу. Ну то ж, наш вік, 21 вік, люди. За що стільки років трудився? Після багаторазових перевірок працівники комунального підприємства «Тепловик» нарешті зрозуміли, звідки виникла ця проблема. Виявляється, власник сусідньої квартири зробив собі автономне опалення. Самі самоділки не роблять, стійки вирізають, тонкі труби впаювають і все. І проблеми, відходимо, знайти не можемо, квартири закрити, нет нігде. Однак тепловики пояснюють, цю роботу має виконувати інша служба. У 2015 році ми ще відповідали розпорядженням міського голови, у нас було обслуговування внутрі будинкових мереж, але на виявленні, на період перевірки НКРЕ дало вимогу зняти з себе відповідальність за внутрі будинкові мережі, так як це не входить в склад тарифу. Тому відправляють нас до місцевої ЖЕК. Мовляв, тепер це їхня компетенція. Проте у житлово-експлуатаційній конторі теж немає у складовій тарифу обслуговування внутрішньобудинкових систем. Внутрішньобудинкові системи холодного водопостачання і каналізації обслуговує водоканал. Внутрішньобудинкові системи теплопостачання і гарячого водопостачання обслуговує тепловик. До складової тарифу Старокостянтинівської ЖЕК дана послуга не входить. Ми їх не обслуговуємо. То хто ж таки має це робити? Єдиний, хто може дати відповідь – міськвиконком. Проте мер Старокостянтинова категорично відмовляється від коментарів. А зараз я не буду давати ніякий інтерв'ю з даного питання. Воно є і затихло, розумієте чи не розумієте? Ми хочемо знову будоражити і знову підприємства не зможуть обслуговувати, не зможуть отримувати від людей і знову піде отут, вибачте, чиститься. Ну ви розумієте, це проблемне питання. Якщо у Старокостянтинові відповідальних немає, то в обласному центрі зрозуміло, хто і що має робити. Обслуговуванням внутрішньобудинкових мереж тут займається «Хмельницьктеплокомуненерго». Саме до цього комунального підприємства систематично звертаються містяни, аби вирішити питання з тепло- та водопостачанням. Тетяна – одна з них. Жінка скаржиться, у її квартирі вже кілька місяців замість гарячої води із крану тече ледь тепла, тоді як лічильник по повній рахує куби. У мене руки навіть бувають деколи тепліше, ніж ця вода. Не так давно в цю суботу була вдома, о 9-й ранку, просто стало цікаво поміряти, скільки все ж таки градусів вода. Виявилося, що на силу добігло до позначки 36 градусів. Тож за допомогою звернулася до тепловиків, оскільки за їхню роботу сплачує щомісяця близько 10 гривень. У комунальному підприємстві пояснюють, причин збоїв у подачі гарячої води може бути кілька. Є підмішування води в когось в квартирі на крані. Багато людей наставили от бойлерів на гарячу воду, так? Теж є неправильно підключені і теж підмішується холодна вода. Тиск холодної води більше буде в системі, бо він може бути більший, так? І вода холодна буде розбавляти гарячу воду. Ледь не щодня містяни вимагають від теплокомуненерго налагодити і нормальне теплопостачання у квартирах. Коли ж ті починають обстежувати будинок, виявляється, мешканці, а точніше уповноважена особа, самотужки прикручує лічильник. Як тільки комунальники намагаються втрутитися, отримують супротив цих же мешканців. Пишуть мені, в подальшому будь-яких дій без присутності уповноваженого будинку та без проведення зборів мешканців будинку за осібними зверненнями. То якщо люди звертаються хтось, то ми не маємо права нічого робити. Ну хочете, керуйте тоді самі, але тоді ми не можемо нести ніякої відповідальності за те, що ми робимо. Так? Бо в правилах чітко ясно написано, що ми зобов'язані. А раз ми зобов'язані, раз ми обслуговуємо будинок, то ми лише маємо право. Ще одна проблема відсутності тепла у квартирах, така ж, як і в Старокостянтинові – місцеві кулібіни, котрі самотужки втручаються у систему. Якби не це, переконують комунальники, громадяни завжди були б у теплі. А поки що серед важелів впливу – розмови. Якщо це не діє, то судові позови. Подаємо на адмінкомісію, подаємо суд, беремо рішення суду на доступ в квартиру. А це все час, розумієте? Надія Драганчук, Максим Захарченко, Юрій Чорний для Подільської панорами.